традиційно щотижня у цій порі спілкуємося із начальником управління патрульної поліції в Чернівецькій області Олегом Йосипівим. Добрий вечір, рада вас знову бачу. То сьогодні в нашій студії. Вітаю, пані Світлано, вітаю шановних телеглядачів. Уже традиційно. Так, знаєте, от власне минулого разу у нас така доволі. Я як і очікувала, що цей наш з вами ефір він викликав надзвичайно таку чи малу хвилю, бурю емоцій, дискусій, обговорень, коментарів. Ну, в принципі, такий малонебронівський рух, але тим не менше, я вже зазначала, що будь-які дії суспільства і, зокрема, внутрішніх органів, так в цьому випадку патрульних поліцейських потрібно обговорювати і, звичайно, неупереджено, без гендерного і вікового поділу. І якщо ми повністю минулого разу присвятили темі, що мало місце так ситуації на вулиці Комарова і затриманням чоловіка, так одягали кайданки і так далі, я хотіла, знаєте, минулого разу якось згладити, але не вдалося. Тим не менш, я так розумію, що по цій ситуації, так що до цього факту розслідування ще триває, правильно? Так, воно вже на стадії завершення, але воно ще триває наразі. До речі, щодо згладження, от власне, я стежила за вашим офіційним тоді коментарем і зустріла досить такий цікавий коментар серед користувачів. Треба якось, знаєте, трошечки позитивно обговорювати все це. Ось пропонувало, щоб в складі роти створити екіпаж з пенсіонерів, до прикладу. Цитую. Тобто, можливо, два дідусі і одну якусь сварливу бабусю, щоб могли їздити на такі виклики і затримувати своїх ровесників. Тоді буде менше, перепрошую, кіпішу від небайдужих громадян з телефонами в руках. Можливо, проблема в укомплектації особового складу патруля. Можливо, треба щось міняти, можливо, треба залучати громадян, суспільство і показувати роботу зсередини, як працюють патрульні поліцейські. Що стосується коментаря, я перечитав дуже багато коментарів, цей також я бачив. Бачив ті коментарі, які було вкрай неприємно читати, там чи про себе, чи про своїх колег, але це реальність. Ми готові до такої реальності, ми готові чути невдоволення про те, про нашу службу, про те, як, тому що відверто, зараз так скажу, в загальному, про службу патрульних поліцейських, на попередніх ефірах ми говорили, і зараз підніму цю тему, що ми робимо те, що не завжди всім подобається. Це коли ми говоримо про наш основний обов'язок. Не завжди всім комфортно жити, не порушуючи закон. Саме тому є запитання до нас. Так є інше. Є десь колись, коли в силу певних обставин відбувається порушення службової дисципліни. І воно, як і в нашому випадку, обов'язково буде все повністю вивчено і буде дана відповідна оцінка. Ось. Щодо того, що ви озвучили про висвітлення, так, пані Світлано, я знаю навіть, що відбуваються такі, чи часто буває так, що насправді і представники засобів масової інформації або є випадковими свідками, або десь уже мають комунікацію з патрульними поліцейськими, вони дають можливість їм побачити те, чого раніше не було видно, в внутрішню сторону служби. Погоджуюся. Дозвольте, я закінчу. Є насправді дуже багато цікавих проєктів, які, на жаль, в силу карантинних обмежень. Зараз ми поки ще не зможемо втілити в тій мірі, в якій ми плануємо, ми як керівництво управління патрульної поліції Чернівецької області. Але безумовно, що те, що суспільство повинно побачити, те, що можна буде показати з служби поліцейського, тобто це не те, що видно кожен день пересічному громадянину, а зі сторони поліції, очима поліції. Побачите, я як керівник патрульної поліції можу це гарантувати. Ми надалі продумаємо, дотримуючись карантинних обмежень, продумаємо, яким чином ми зможемо це висвітлювати, запрошуючи представників ЗМІ, висвітлюючи це, і воно буде цікаво. Більше того, я думаю, що буде відчутно, наскільки одразу змінюється поведінка порушника, коли вони бачать, що присутні телеканали, які об'єктивно висвітлюють те, що відбувається. Тому що дуже просто взяти мобільний телефон і, знаючи, як себе захистити, щоб
виправдати, чому він чи вона порушила, чи чому і він чи вона в цій ситуації праві. Дуже легко вивчити одну-дві статті Конституції України, закону України, того чи іншого, і десь на неї опираючи, десь не зовсім в більшій мірі чесним шляхом, також, як на мене, принижувати честь і гідність поліцейського. На що буде відповідна реакція зі сторони поліції? Я хочу, щоб наші телеглядачі чітко розуміли, що ще раз я не боюся про це повторювати. Коли ми допускаємо помилки, ми їх виправимо, ми зробимо так, щоб інші їх не допускали, і ті, хто допустив, якщо воно допущено свідомо, вони понесуть за це відповідальність. Але також я дуже прошу кожного з пересічних громадян, з наших телеглядачів, гостей чи жителів нашого краю, просимо також поваги до представника правоохоронного органу, який просто, чесно, професійно, сумлінно виконує свій обов'язок. Коротенький вступ, дякую. Дякую. Ну, до речі, в принципі, я зазначу, що є, звичайно, поділ так на диванних критиків в мережі, які там пишуть ті чи інші, знову ж таки, там і маніпулятивні, і не тільки там різні коментарі. І одна справа, коли насправді ти це все бачиш наживо, як працюють патрульні поліцейські, і насправді, як нахабно можуть себе поводити громадяни, порушуючи відповідно закон і порушуючи тишу і спокій інших громадян. Тому я була свідком, я дійсно тут навіть знайде повага до патрульних поліцейських. З іншого боку, щодо в спектрі цієї ситуації на вулиці Комарова, ми говоримо про стихійну незаконну торгівлю. Я хотіла б вас також запитати, чи працівники благоустрою, так, спільно з патрульними поліцейськими проводять, скажімо, відпрацювання, так, патрулюють ось ці місця, щоб вирішити, власне, цю проблему, так, місць скупчення незаконної торгівлі. Чому це неможливо побороти з року в рік? Що стосується взагалі роботи працівників благоустрою, на жаль, не буде коректно, якщо я буду коментувати десь, але в вихідні дні у них насправді вихідний день. Тому у більшій мірі там в суботу, неділю такі виклики припадають власне на плечі патрульних поліцейських. Так. Кодекс України про адмінправопорушення законодавець прописав все таким чином, що і до нашої компетенції відноситься дане правопорушення. Воно прописано, що воно є правопорушенням. Я говорив це також, якщо ми зараз говоримо власне про торгівлю з рук, про торгівлю в невстановлених місцях. Розуміємо, що люди виходять туди не тому, що вони мають там вже великі заощадження, а їм треба ще більше, а в більшій мірі виходять туди для того, щоб виживати. До цього питання потрібно підходити в комплексі. І коли навіть патрульні поліцейські прибувають на такі виклики, в них не стоїть задача, і я можу говорити про це також, знову ж таки, і цифрами, і прикладами, в них не стоїть задача, як, власне, було показано і в даній ситуації на Комарова, що втретє, коли вони вже виїхали, тоді вони вже спілкувалися про тому, що намагалися вияснити елементарне в тих самих людей. Наша задача не допустити в подальшому того, що відбувалося правопорушення, на яке нас було зателефоновано, було зроблено виклик на лінію 102. Наразі можу озвучити те, що мною, як начальником управління патрульної поліції в області, керівництвом управління взагалом, я переконаний, що ми проведемо в найближчий час, ми проведемо такі спільні зустрічі з керівництвом міста Чернівці, де визначимо напрямок руху, як ми будемо надалі реагувати на ці ситуації, але закон ніхто не відміняв. Порушення правил торгівлі, якщо вони відбуваються, ми повинні реагувати і просити людей попереджати, що потрібно зупинити його. Є визначені для того місця. Можливо, я зараз не готовий говорити прикладами, зазначеними локаціями, місцями чи умовами, які є створені, але вони повинні бути створені для тих людей, мабуть. Тому я би просто, мабуть, на цьому і десь зупинився, підвівши маленький підсумок сказаного мною щойно. На порушення ми будемо реагувати,
будемо працювати в тому напрямку, щоб вони в подальшому не були допущені. Нагадую і наголошую телеглядачам, і говорю також вам, хоча я думаю, що ви вже про це також від мене чули. Ми в жодному випадку ми не націлені на кількість складення адміністративних матеріалів. Нашим результатом є, коли не відбувається порушення, коли безпечно громадянам і коли немає викликів на 102, тому що не відбувається нічого протиправного. Це є результат нашої служби, нашої не тільки патрульної поліції, а всіх правоохоронних органів. Тому я переконаний, що рано чи пізно ми до цього дійдемо. До речі, яких вжили заходів стосовно патрульного поліцейського, який під час виконання своїх службових обов'язків, під час виклику в ресторан, вирішив покурити кальян із друзями, яких там зустрів? Наразі також стосовно цієї ситуації, чомусь відчував, що ви запитаєте, хоча після того вже було кілька ефірів, наразі також службове розслідування на стадії завершення. Як тільки ми його закінчимо, обов'язково, вже коли буде готовий підписаний мною висновок, обов'язково я озвучу результати. Швидше. Але, ну, звичайно, що воно є негативно. Ну, негативним. Ну, звичайно, що так. Його ані я як керівник, ані його безпосереднього керівника я не похвалю і не скажу, що так. Шановні колеги, ви молодці. Ну, що ж всього, я так розумію, що його звільнять, так, цього патрульного поліцейського? Давайте ми не будемо забігати наперед. Добре, щодо дорожньо-транспортної пригоди, яка мала місце на вулиці Воробкевича в Чернівцях цього вівторка, так, там під час ДТП якраз збили двох дівчат. Розкажіть подробиці. На жаль, відверто скажу, нічого не буду зараз десь там, ну, щоб з моєї сторони десь не було сказано чи лишнього, чи щось замовчено. Можу сказати слідуючи, що розумію, де відбулося ДТП, розумію, що ділянка дороги, яка потребує особливої уваги, тому що вона зроблена в доброму стані, і водії там дозволяють собі порушення швидкісного режиму. Тому вже було, ще вчора було дане відповідне доручення вивчити і знайти можливість встановлення там визначених дорожніх знаків для того, щоб ввести також фото-відеофіксацію порушень швидкісного режиму, і воно буде відбуватися, і такі місця на території нашого міста і нашої області вони є визначені, ми їх постійно доповнюємо, і відповідно, коли ми будемо мати можливість там виставляти прилад рукам, в тому числі, ми вивчимо це все. І не затягуючи, я думаю, що в найближчий час ми на слідуючому ефірі на цю тему обов'язково поспілкуємось. До речі, для того, щоб ми вже таки, я думаю, що під час цього ефіру ми вже нарешті розставимо всі крапки над і щодо маніпулятивних реляцій, щодо роботи патрульних поліцейських, загалом щодо управління, так, як підрозділу. Якщо є протиправні дії з боку патрульних поліцейських, так, як можна їх оскаржити, маю на увазі громадянам? Коли відбулися протиправні дії, на думку громадян, тому що не завжди громадяни можуть одразу дати оцінку, на думку громадян, не бійтеся зателефонувати на лінію 102 і повідомити про те, що відносно вас вчиняються протиправні дії. Попросіть, будь ласка, щоб направили на ваш виклик, направили відділ моніторингу. Також ми вже по наших інструкціях, відповідно, відбувається повідомлення, доповідають керівнику відділу моніторингу, моєму заступнику, і обов'язково йде доповідь мені як начальнику управління. Дані заяви ми обов'язково беремо на контроль. На минулому тижні я озвучував про те, що, по-моєму, 17 патрульних поліцейських понесли дисциплінарну відповідальність, відповідно, коли заявники поскаржились на їхні дії. Ми провели службове розслідування, в результаті ми мали такий результат. Тому також, знову ж таки, наголошую, що якщо відбуваються, якщо ви чуєте, відчуваєте тиск, натяк на якісь корупційні дії відносно працівників правоохоронного органу, також не бійтеся повідомити про це чи на лінію 102, чи іншим способом, чи на урядову гарячу лінію, для того, щоб
ми звернули на це увагу, щоб ми почули про цю проблему. Не замовчуйте. Коли ми говоримо про те, що нам треба побороти корупцію, я можу сказати, що вона, ну, що вона поборена. Але я дуже часто чую десь на вулиці, коли на вулиці, я акцентую увагу, коли люди говорять, та корупція є. Коли запитуєш, задаєш просто чітке запитання, ви давали комусь взятку з патрульних поліцейських, якщо ми говоримо зараз про патрульну поліцію? Та ні, я чув, мій товариш давав. Зрозуміло, добре. Слідуюче запитання, ви можете зателефонувати товаришу, коли, кому і чому він давав? І на тому припиняється вся розмова. Власне, зараз, користуючись нагодою, звертаюся, якщо є такі ситуації, коли вас змушують чи підводять до того, щоб вирішити питання якимось чином корупційним шляхом, не мовчіть, не ставайте співучасником і допоможіть нам, якщо таке є, виправити цю ситуацію. Повідомте на лінію 102, повідомте іншим чином правоохоронні органи про таку ситуацію. Я вас запевняю, що буде реакція. Я говорив також про те, що ми бачимо, в нас є статистика того, що досить багато людей, на жаль, пропонує працівникам поліції, які відмовляють і попереджають про кримінальну відповідальність. І в нашій області ми маємо десятки таких випадків, коли люди пропонували посадовій особі неправомірну вигоду, відповідно, повідомивши про це керівництво, чергову частину, викликали слідчу притну групу і відкривали, реєстрували кримінальне провадження відносно громадянина, який пропонував таке. Змінимо і проведемо ті зміни, які так необхідні нашій державі і взагалі багатьом структурам в ній спільно, разом, ні я як начальник управління, ні окремо там той чи інший патрульний поліцейський, ми не будемо розуміти, якщо не буде зворотнього зв'язку від громадянина, куди нам рухатись, на що нам варто звернути увагу. Але десь знову ж таки наголошую на тому, що допускаючи, чи коли відбуваються якісь ситуації, які в подальшому переходять в резонансні події, зокрема там вулиця Комарова, знову ж таки, вона на слуху, давайте ми тоді вже, ну, ще раз проговоримо. Нами проводяться відповідні, після того аналізується, проводиться відповідне навчання. Ми звертаємо увагу, як слід було б, чи як правильно було б зробити, повестись, що потрібно було б робити. Патрульні поліцейські в більшій мірі вони повинні використовувати боді-камери, які знаходяться завжди поруч на форменому одязі патрульного. Наголошуємо, також попереджаю про те, що відповідно до статті 40 закону України про національну поліцію патрульний зобов'язаний і має право вести фото-відеофіксацію, яка в свою чергу десь виступає як в подальшому на захист патрульного, буває таке, на доведення, там, якщо є звинувачення в сторону патрульного, як на доведення того, що патрульний насправді не вчиняв такі дії, чи що спровокувало. Тому, шановні громадяни, реагуйте і пам'ятайте, що якщо ви просто будете замовчувати про проблему, вона не вирішиться ніколи. Так, можливо, я б цього зараз не мав говорити, тому що десь допускаю, що зараз буде дуже багато дописів під нашим ефіром, але говорю завжди прямо, говорю так, як є. Розуміємо, що кожна проблема невеличка, якщо вона є. Якщо вона не буде вирішена, то вона з часом переросте у велику, безповоротну або, не дай Бог, в якийсь трагічний випадок. Дякую. У мене ще тоді таке запитання, тому що, власне, ви зазначили про те, що має бути, само собою зрозуміло, так, зворотний, скажімо, ну, зворотна реакція з боку суспільства, так, ось, власне, цей фідбек. В такому разі, попри те, що ви вже озвучили і сказали, що тоді в діяльності патрульної поліції можна виміряти довірою, забутою саме у вас, як в обличчя реформи? Кількість звернень. Якщо до нас не бояться люди звертатися з повідомленнями про те, що їм потрібна допомога, це означає, що люди вірять, люди розраховують на нас. Що стосується звернень, зараз скажу, ну, ми вже, в принципі, про це проговорювали, але я не боюсь також, знову ж таки, я постійно на цьому наголошую, в середньому на добу ми маємо
від 100 до 120 повідомлень на лінію 102, які опрацьовують патрульні поліцейські. Це велика кількість. Люди звертаються з різними ситуаціями, коли десь відносно них вчинені ті чи інші правопорушення, в них викрали речі. Буває, люди звертаються про те, що відбувається там вигул собак в невстановленому для того місці, гучно лунає музика, дуже багато повідомлень. І коли люди звертаються і патрульні прибувають, ну тобто, це, як на мене, це говорить про те, що люди нам вірять. І звичайно, що є велика кількість людей, які незадоволені, а незадоволені зазвичай будуть ті люди, відносно яких в подальшому, відносно до яких буде застосовано адміністративний кодекс. Але ми повинні змиритися з тим, що є закон, є ті підрозділи Національної поліції України та інших правоохоронних органів, які стежили та стежать за дотриманням закону. До речі, 10 липня в Чернівцях відбулася акція протесту проти зруйнованих доріг. Ну, це, власне, запитання від, скажімо, постійного глядача, який дивиться наші з вами ефіри. Ну, і, власне, тоді мітингувальникам не вдалося достукатися до керівництва міста, але тоді, пам'ятаємо, було паралізоване місто на півдня. Тобто, і в дивний спосіб, за дивним збігом обставин, ратушу замінували. І, власне, поставили вам запитання, я розумію, що це не зовсім ваша компетенція, але все ж таки озвучу. Як просувається факт розслідування фейкового замінування ратуші? Що стосується даної ситуації, не можу коментувати. Воно насправді відноситься до компетенції головного управління. Не знімаю себе, але наразі, наскільки знаю, там розпочато кримінальне провадження, де обов'язково вивчають і проводиться досудове розслідування. В доповнення того, що ви сказали, також і в соціальних мережах, я пам'ятаю, з повідомлення, бо був такий непростий день. Два об'єкти в Чернівцях було заміновано. Відповідно, ну, вірніше, були повідомлення про замінування. Ось, також була ще школа. Ви пам'ятаєте? Я пам'ятаю, навіть і перед цим днем, перед 10 липня, ще були інші випадки. Там і Майдан заміновували. Що стосується взагалі, в нас почастішали випадки замінування фейкового. Відповідності, до яких ми повинні і будемо діяти. Незважаючи на час доби, незважаючи, яке це місце, кому належить ця установа, ми зобов'язані з іншими компетентними органами, з Державною службою з надзвичайних ситуацій, Службою безпеки, відповідно до компетенції, з усіма ми повинні реагувати, в тому числі патрульна поліція, до меж нашої компетенції. Перше, це відноситься від транспорту. Ми повинні організувати об'їзні шляхи, щоб не наближувався транспорт. Ми повинні допомагати в евакуації громадян. Ми повинні допомагати, відповідно, вже координуючи свої дії, туди обов'язково на такі випадки прибувають обов'язково є старші, зазвичай це виїжджає навіть і я як начальник управління, чи мої заступники, чи командир батальйону, тобто ті офіцери, які мають досвід, які знають, як повинні на себе поводити. Патрульні поліцейські також можуть і повинні слідкувати за тим, щоб на огороджену територію, в залежності від того, який то є об'єкт, чи поблизу території не відбувалося скупчення людей. Тому оцінку, так як я говорив, я давати зараз, на жаль, не можу. Проте озвучу, що коли будуть відбуватися такі повідомлення, ми обов'язково будемо реагувати, навіть якщо десь хтось там зразу говорить, що це навчання чи це фейк. Ми до кожного повідомлення відносимося надзвичайно відповідально. Ми не знаємо, чим воно може закінчитись. В державі, в нашій державі йде війна на сході України. Ми розуміємо, що, на жаль, може бути зброя, на жаль, може бути вибухівка. Також ми в доповнення цього можу сказати, що постійно працівниками управління патрульної поліції, коли ми зупиняємо водіїв, якщо ми бачимо, що водій поводиться підозріло, ми проводимо поверхневу перевірку як водіїв, так само транспортних засобів. Для прикладу, вчора провели поверхневу перевірку водію-порушнику і в багажнику, якщо не помиляюсь, в багажнику транспортного засобу була знайдено певна кількість боєприпасів.
Ось, відповідно, на таке повідомлення в подальшому патрульна поліція зберігає місце події, викликаємо слідчу патрульну групу, яка вже, відповідно, знову ж таки, до своїх інструкцій в рамках кримінального провадження вже проводить всі інші дії. Тому дуже недобре, але я пам'ятаю, знову ж таки, з досвіду, що навіть з досвіду моєї служби в іншій області, в сусідній Івано-Франківській області, був час, коли був ряд замінувань, пам'ятаю, і, по-моєму, на Буковині також було, коли ряд адміністративних будівель підряд, так, одночасно. Було таке, одночасно. Після чого службами було встановлено те, що повідомлення йшли з східних регіонів України, зокрема, з окупованої території. Про ситуацію, яку ви запитували, що стосується власне Буковини, а саме ратуші, будівлі міської ради, не готовий сказати про якісь деталі, але скажу, що реакція наша буде одинакова, незважаючи, хто би що не говорив, чи то навчання, якщо нам говорять пересічні громадяни, і просимо усіх громадян, відповідно, прислухатися і виконувати законну вимогу поліцейського чи іншого правоохоронного органу чи відповідальної особи за ту чи іншу територію для того, щоб не перешкоджати діяльності, вберегти своє життя та життя тих людей, які намагаються допомогти вам, несучи службу, виконуючи свій службовий обов'язок. Дякую вам за відповідь і, власне, за сьогоднішню розмову. Наш ефірний час вже збіг, на жаль. Ми продовжимо обов'язково наступного тижня, традиційно. Дуже швидко збігає ефірний час. Ну, зате у нас традиційні ефіри, тому нам завжди є про що спілкуватися. І сподіваюся, що наші глядачі теж будуть доєднуватися, приєднуватися до нашої розмови, тому що дійсно багато що їх і, власне, і цікавить. Продовжимо наступного тижня. Дякую глядачам, що були з нами. На все добре. Побачимось.